Кралєва, пісні, перекази спонукали для того, щоб показати як найкраще образах і роботах історії свого краю. То були особисті переживання, то були особисті задуми, які давались не зразу, а на протязі певного і довгого часу. І перше, що я хотів посвятити, трипір «Моя земля». Чому? Тому що кожна мати народжує своє дитя для самого найкращого, для землі, для найсвятішого. То вона пробує, що не зуміли батьки, передати дитині. І образ колиски я передаю через образ української бандури, де була успівана душа українського народу, де були успівані самі кращі дії історії. Другою частиною я хотів посвятити славним героям, захисникам землі. Це була тема за волю, за народ. І третя була реквієм, оплакування, тому що на протязі багатьох століть наш край губив дуже багато славних синів, починаючи ще за часів польського панування, починаючи австрійською